9 на годинниках ми підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Українські армійці знищили одного бойовика та ще двох поранили. Попередньої доби тиші на Донбасі не було. Ворог 13 разів обстріляв українські позиції. Великокаліберну зброю окупанти застосовували біля Опитного, Кримського і Луганського. Із БМП накривали поблизу Новоолександрівки. Бійці об'єднаних сил відповіли вогнем. Втрат серед наших військових немає. Репортер з лінії фронту біля Авдіївки від Ігоря Левенка. Шахтабутівка – невеличкий клаптик української землі. Довкола самі руїни. Окупанти атакують із чотирьох боків. І тут, майже в оточенні, б'ються із супротивником наші піхотинці. Мінометні атаки бойовиків, кулі снайперів та стрілецькі бої. У цій місцевості явище буденне. А останнім часом ворог ще й збільшив свою активність. За останні, візьмемо не 2-3 дні, а візьмемо так, неділю, то стрільба і ведення вогня у них участилось на, ну так, процентом на 20-30. Околиці Донецька та сумнозвісне Литовище, як на долоні, між ними та українськими позиціями поле всіяне свіжими вирвами. Чергове підтвердження того, що з бойовиками жодні перемир'я та домовленості нічого не варті. СПГ 80-ка і вищий калібр. Тобто це чувствується. Армійці запевняють, окупанти розуміють тільки мову зброї. Щойно отримують по зубах, обстріли вщухають. А давати відсіч наші солдати вміють. Ось так нещодавно вгамували ворожого кулеметника. П'ятерочку, братан, красавчик. Уже стоять на місці не годиться. Думаю, що вистачить сил. Є запал у людей, але мінські домовленості. На позиції чимало бійців, які захищають Україну ще від початку російської агресії. Данило в 14-му пішов добровольцем. Іловайськ, Дебальцеве. А до війни на Сході був нашим колегою. Відеооператор. Серйозно? Звісно, і у вас працював. На Інтері? Так. Да. Данило переконаний, на фронті він залишатиметься, аж доки з України не виженуть чужинців зі зброєю. Патріотизм сподвиг мене. Це в першу чергу. До останнього, поки ми не задавимо. Найманці днями отримали велику партію боєприпасів з Росії, тож з боку супротивника бійці очікують ще більших провокацій та обстрілів. Особливо під час президентських виборів. Утім, заспокоюють, хвилюватися навіть у прифронтовій Авдіївці мирним людям не варто. З Донецької області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер. 1 квітня в Україні стартує призовна кампанія. На строкову службу цієї весни залучать рекордні 18 тисяч юнаків. 9 тисяч поповнять лави Збройних сил. Понад 5 тисяч підуть до Нацгвардії, решта в прикордонну службу. Найбільше строковиків очікують з Дніпропетровщини, майже 2 тисячі. Найменше призовуть з Луганської, Закарпатської та Тернопільської областей. Негайно припинити репресії проти кримських татар закликав Москву Євросоюз. Напередодні в анексованому Криму російські силовики затримали понад 20 людей. Окупаційні суди незаконно взяли їх під варту. А в ЄС уже дійшли висновку, що надто мляво реагують на беззаконня Кремля. Співробітники ФСБ та Росгвардії розпочали операцію о 5-й ранку. Оточили і обшукали 27 помешкань кримських татар у Сімферопольському районі та сусідніх селах. Ми блокуємо вулиці. Я пропоную вам розвідку. Ми блокуємо вулиці. Забрали родственника Рустема Шейхалиева, который кричал, и вот еще одного человека. Вилучили паспорти, телефони і комп'ютери. До помешкань нікого не пускали, адвокатів теж. Шукали заборонені матеріали. В одному з будинків на видному місці знайшли літературу радикального спрямування. Господаря затримали. Його рідні переконані, книжки підкинули самі силовики. Є інформація, що не тільки по Сімферопольському району обыски проходять, і в інших районах і городах на даний момент. Очередная акция устрашения, очередное массовое продолжение массовых притеснений, репрессий кримских татар, мусульман в Крыму.
Російські спецслужби заявили, що всі затримані нібито причетні до хізб у Тахрір мусульманської організації, забороненої в РФ. Це найбільш кричущі порушення прав людини у Криму, наголосили українські дипломати. У ЄС відповіли про скоєне в курсі і Москві слід зупинитися. Російська Федерація мусить припинити деспотичні обшуки приватної власності кримських татар та вжити всіх необхідних заходів, щоб забезпечити свободу висловлення думки, мирних зборів, релігійних поглядів без будь-якої дискримінації. Про ситуацію з правами кримських татар говорила в ЄС напередодні. Депутати Європарламенту саме дискутували, як минули 5 років окупації. Єврокомісар Йоганнес Ган нагадав про політичних в'язнів, засудженого Сенцова та інших незгодних з окупацією. Ми також закликаємо звільнити багатьох інших, зокрема Едема Бекірова, Олександра Кольченка, Микола Семену, Володимира Балуха і Міра Усейна Куку. Ми закликаємо до того, щоб були розслідувані всі випадки порушення прав людини, а представники організацій із захисту прав отримали доступ до півострова. Водночас євродепутати нарікали, Єврокомісія та Рада ЄС усі ці роки реагували на беззаконність на півострові надто мляво. За ці 5 років наша відповідь не була достатньо гучною. Я не знаю, чому так сталося. Чи через нашу потребу у російському газі, чи через наш страх перед Росією. Реальне питання, як ми маємо відреагувати, якщо це трапиться в ЄС? Чи можуть мої колеги з країн Балтії бути на 100% впевнені, що ми захистимо їх у разі нападу? Так, російсько агресію засудили, запровадили санкції, але сумніви та різні думки послабили довіру до них. Реакція ЄС на нову агресію Кремля в Азовському морі в листопаді з'явилася лише за 4 місяці і була спрямована лише на 8 осіб. Українські посли в ЄС та Раді Європи заявили, час реагувати рішуче, а не просто висловлювати занепокоєння. І наголосили, чекають конкретних кроків щодо захисту прав кримських татар. Тим часом по всьому анексованому Криму здійснили близько 30 обшуків. За якими конкретно статтями звинуватять затриманих, поки що невідомо. Активісти впевнені, що найімовірніше їх звинуватять у тероризмі та екстремізмі. Анастасія Старовойт, Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер. Українські правоохоронці перейшли на посилений режим служби. 130 тисяч силовиків пильнуватимуть правопорядок напередодні та в день виборів. У МВС закликали громадян не чинити провокації і не порушувати закон. Кажуть, навіть за селфі в кабінці для голосування є покарання. В поліції вже відкрито понад 200 кримінальних проваджень за порушення виборчого законодавства. А з початку року таких заяв надійшло понад 4 тисячі. 656 хуліганство, 334. А також збір персональних даних і пошкодження майна. Із них 222 кримінальні справи вже зараз розпочато провадження по них. І, звичайно, що ми говоримо про те, що 25 особам повідомлено вже зараз про підозру. В день голосування, будь ласка, пам'ятайте, ніяких фото і відеозйомок в кабінці для голосування. І це не обмеження ваших конституційних прав. І це не примха Міністерства внутрішніх справ. Це конкретна норма закону, статті 7 закону України про вибори президента України, яка забороняє фото-відеофіксацію в кабінці для голосування. Вибори президента України заплановані на 31 березня, але розпочнуться вони вже 30-го в Австралії. Там відкриється перша виборча дільниця. Загалом нового главу держави обиратимуть 410 тисяч українців, які живуть за кордоном. У всьому світі відкрито більше як 100 дільниць. Найбільша в Молдові, там зареєструвалися понад 50 тисяч виборців. Найменша в Косові, там близько 500. А у Росії не буде жодної. Вибори розпочнуться на закордонній виборчій дільниці в Австралії о 23-й годині за київським часом 30 березня. Завершувати голосування на виборах президента має дільниця в Сан-Франциско о 6-й годині ранку за київським часом 1 квітня. 7 вибухів пролунало напередодні у Кропивницькому. Горіла автозаправна станція та вантажівки зі зрідженим газом. Постраждало 3 людей. Усі подробиці далі в сюжеті. 2 потужних вибухи пролунали в Кропивницькому о 8:00 вечора. Їх відчуло ледь не усе місто. Після цього рвонуло ще 5 разів. Полум'я було заввишки з 9-поверхівку. Його було видно в інших районах. Містяни знімали пожежу на відео і викладали у соцмережі.
Капець. А що ж там ще взривається? Згодом стало відомо, здетонувало на газозаправній станції по вулиці Київській. Вогонь перекинувся на паркувальний майданчик поруч. Там саме стояли ваговози зі зрідженим газом і легковики. На місце одразу прибуло керівництво міста, ДСНС та Нацполіції. Поліції міста Кропивницького і працівники Національної гвардії забезпечують охорону публічного порядку, ну і відповідно сприяють роботі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Говорять, що одна машина велика була і три машини було невеликих, які приймали газ для того, щоб розвозити по газовим заправкам міста. Але це попередні відомості, не підтверджені. Зрозуміло, що буде відкрита кримінальна справа, буде провадження, буде слідчі дії будуть проводитись і будуть встановлюватись реальні причини виникнення такої надзвичайної ситуації. Постраждали троє людей, двоє рятувальників та водій вантажівки. Їх ушпиталили до обласної лікарні. Кермувальник ваговоза в реанімації. Рятувати жителів з сусідніх будинків не довелося. В зоні безпеки вони знаходяться зараз. Тому поки що ніякої евакуації немає. Всі працюють в штатному режимі і тримають ситуацію під контролем. Найголовніше, що хоч і аварія серйозна, але дуже великих постраждалих немає великої кількості, і загрози людям, які проживають поблизу, нас зараз немає. Уже за годину пожежники ліквідували загоряння. Тепер фахівці встановлюють остаточні причини надзвичайної ситуації. Попередній звіт обіцяють сьогодні до обіду. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. Герой нашого наступного сюжету – Руслан Ткаченко, 29-річний переселенець з Донеччини. Його батько на початку війни загинув у АТО. Інших родичів у хлопця немає. Зараз Руслан у реанімації через ДТП і потребує допомоги. Щодня колеги Руслана Ткаченка з величезними пакунками медикаментів прямують до 17-ї київської лікарні. Після страшної ДТП 29-річний переселенець із Донецької області потрапив до відділення політтравми. Хлопець втратив дуже багато крові і досі в реанімації. Нам сказали, що Руслан попав в ДТП, знаходиться в крайне тяжкій ситуації, в комі, закрита травма живота, збита розриви правої долі печінки. Колеги – єдині, хто опікується зараз Русланом. Коли почалися бойові дії, хлопець переїхав до Києва із окупованого Харциська. Усі друзі залишилися по інший бік лінії зіткнення. Невдовзі в районі села Кримського загинув і батько Руслана Василь Ткаченко, командир танка залізної 24-ї бригади. Фактично заплатив життям за вірність батьківщині. Інших родичів у хлопця немає. Поступал он в крайне тяжелом состоянии. У него было две операции на органах брюшной полости, операции на грудной клетке, выполнены этапные вмешательства на конечностях. И, к сожалению, он еще будет требовать не одно оперативное вмешательство до восстановления. Те, що хлопець вижив після такої травми, це вже чудо, каже його лікар. К сожалению, лечение пациентов с подобной травмой, это тяжелая сочетанная травма или политравма, это достаточно дорогостоящий процесс. Все, что в больнице у нас есть, пациент получает в полном объеме. І хоча держава компенсує вартість частини ліків, колеги щодня витрачають до 2-3 тисяч гривень, а колектив невеликий – 15 осіб. Тож звертаються до усіх небайдужих за допомогою. Парень веселый, общительный, отзывчивый, исполнял все, работал, ну как все люди, нормально. У этого человека в мире вообще нет ни одной живой души. Волонтери кажуть, конфлікт триває вже 5-й рік, а проблеми переселенців системно не вирішують. Мені хочеться сказати для всіх, що переселенці – це дійсно граждане України, які були вимушені покинути окуповану територію. Вони могли уїхати в Росію, в Польщу, залишитися в окупації, однак вони вибрали Україну. Государство повинно було поставити плечо. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, телеканал «Інтер». Допомогти Русланові може кожен із нас. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У
Мозамбіку, що оговтується від руйнівного циклону Ідай, зафіксували випадки холери. 5 недужих зареєстрували в портовому місті Бейра. Через негоду люди опинилися в антисанітарних умовах, без питної води. Медики намагаються запобігти спалаху епідемії інфекційних хвороб. Загалом, унаслідок удару стихії в Мозамбіку, Зімбабве та Малаві загинули майже 700 людей, тисячі постраждали. У Німеччині 14 людей постраждали через витік аміаку на ковзанці. Інцидент стався в місті Штраубінг. Отруйний газ потрапив у повітря під час ремонту на льодовій арені. Серед потерпілих і працівники, і рятувальники, які прибули на допомогу. Скаржилися переважно на подразнення очей і дихальних шляхів. Учнів і працівників найближчої школи, а також мешканців сусідніх будинків евакуювали. Радбез ООН не підтримав рішення США щодо визнання Голанських висот ізраїльською територією. Проти висловилися 14 із 15 членів Радбезу. Серед критиків, зокрема, і союзники Вашингтону в регіоні – Саудівська Аравія, Бахрейн, Катар і Кувейт. Екстрене засідання скликали на прохання Сирії. Нагадаю, у понеділок Дональд Трамп підписав документ про визнання суверенітету Ізраїлю над Голанськими висотами. Цю сирійську територію Ізраїль захопив у 1967 році під час шестиденної війни. Ми сподіваємося, що останні події не стануть виправданням для підриву відносної стабільності на Голанах та за їхніми межами. Ми й далі будемо уважно стежити за розвитком ситуації на місцях і відповідно інформувати Раду безпеки. Дональд Трамп закликав Росію вивести своїх військових із Венесуели. Про це президент США розповів журналістам після зустрічі з дружиною лідера опозиції Гуайдо. Очільник Білого дому заявив, Вашингтон зробить усе, аби домогтися цього. Нагадаю, в суботу в аеропорт Каракасу прибуло близько сотні російських армійців, начебто для участі у перемовах. Менш ніж за 2 роки країни ЄС мають позбутися усього одноразового пластику. Відповідний законопроект схвалив Європарламент. Під забороною опинилися всі вироби, яким можна знайти альтернативу. Зокрема, посуд, соломинки для пиття та ватні палички. За підрахунками екологів, саме такі предмети становлять 70% усіх пластикових відходів. І хоча ЄС не був найбільшим джерелом забруднення у світі, дипломати вважають, ці дії слугуватимуть взірцем для інших країн. У США завагітніли відразу 9 медсестер, які працюють в одному пологовому відділенні медичного центру штату Мен. Вони влаштували спільну зворушливу фотосесію, позували з різнокольоровими аркушами, на яких зазначено дату пологів. Очікується, що малята з'являться на світ у період з квітня до червня. Роботодавці запевнили, готові відпустити в декрет усіх медсестер одразу. Ось такі новини приніс нам ранок четверга. Далі передаю слово моїй колезі Ользі Торнер. Зустрічайте її в цій студії о 12:00. А я бажаю вам хороших новин і запалу на увесь день. Побачимося завтра рівно о 7:00.